Відсутність вакцин, медикаментів чи то шприців, на жаль, це вже звична справа для українців. Однак сьогодні з'явилася ще одна проблема. У поліклініках, лікарнях немає листів непрацездатності. До журналістів телеканалу М-Студіо звернулася ужгородка, яка розповіла, перебувала на стаціонарі, витратила купу коштів, а по завершенні лікування лікарняного листа не отримала. За словами жінки, бланків у поліклініках міста немає. Аби перевірити інформацію, йдемо до керівника Центру сімейної медицини. Тетяна Козак каже, це не чутки, листи про непрацездатність відсутні. Вони відсутні по всій області, принаймні, точно. В нашому закладі вони вже закінчуються, то ще в різних амбулаторіях різна кількість видачі лікарняних листів, тому в деяких амбулаторіях залишилися, в деяких вже закінчилися. Коли вони будуть, це не залежить не від нас, але ми виходимо з ситуації таким чином, що ми замовили бланки довідок. Зазвичай лікарняні листи постачають із Міністерства охорони здоров'я, однак цього року про закарпатців забули. В міському департаменті охорони здоров'я кажуть, у чому причина, не знають, однак така ситуація не тільки в Ужгороді. Щоб з'ясувати ситуацію в інших регіонах, зв'язувався з колегами, зокрема з Дніпропетровської області. Можу сказати, що аналогічна ситуація по всій Україні. Вихід із ситуації медики знайшли. Наразі виписують спеціальні довідки, які дійсні на підприємствах. Однак лікарняну виплату жителі зможуть отримати тільки після того, як у закладах охорони здоров'я з'являться листки непрацездатності. Довідка не підлягає оплаті. Довідка – це не лікарняний лист. Лікарі вже в очікуванні, адже після доставки на місця лікарняних у них з'явиться чимало паперової роботи. В деяких медзакладах лікарняні ще залишились, а от коли, власне, будуть нові документи, наразі невідомо.